Цей пристрій німецькою називається «Боденампель», у перекладі – «лежачий світлофор». 16 лампочок із червоним світлом вмонтували просто в асфальт уздовж трамвайних колій неподалік зупинки. У такий спосіб влада має намір боротися з новою шкідливою звичкою німців. Такі світлофори мають убезпечити від потрапляння під колеса трамваю тих пішоходів, які навіть під час ходьби містом не відриваються від власних смартфонів. Червоне світло під ногами загоряється приблизно за 20 секунд до наближення трамвая. Воно має привертати увагу тих, хто задивився в екран і не помічає, що відбувається навколо. Такий світлофор працює синхронно зі звичайним, встановленим за кілька метрів. Утім, саме лежачий світлофор добре видно перехожим, які опускають голови, аби перевірити пошту чи оновити стрічку в соцмережах. 6-7-8 лампочок з кожного боку встановлені під кутом 60 градусів. Це потрібно, аби привернути увагу пішоходів, якщо вони не дивляться на світлофор. А також для того, щоб за можливості уникнути нещасного випадку під час наближення трамваю. За словами Анни Мюллера, кожен шостий пішохід під час переходу трамвайних колій користується смартфоном. Тож ініціативу встановити такі світлофори підтримують і самі жителі Кельна. Так, зараз молоді люди на вулицях постійно дивляться в екрани своїх смартфонів. Такий світлофор – гарна ідея. Звичайно, в цьому є сенс, в контексті безпеки. Краще взагалі дивитися на дорогу, а не на екран смартфона. Якщо це дозволить запобігти нещасному випадку, це дуже гарна ідея. Поки лежачий світлофор лише тестують, такі пристрої встановили лише на кількох переходах у Кельні та Аугсбурзі. Після того, як німецька влада отримає результати цих тестів, вона й вирішить, встановлювати такі світлофори повсюдно чи шукати інші способи попередження пішоходів.